Пані Вікторія господарює вдома одна. Жінка сама виховує трьох дітей. Чоловік на заробітках. Чоловік мій працює на даний момент в Польщі. Їздить приблизно 3-4 рази на рік. Взагалі, звісно, що важко. Тому що троє дітей, тому і важко. Важко, особливо тоді, коли хворіють діти. Жінка каже, за професією чоловік – вчитель. На його зарплату родина не могла прожити, тому й довелося їхати за кордон. Заробітна плата його була приблизно десь 2 тисячі гривень, і 800 гривень входило лише на проїзд, на автобус, добиратися від Шинки далеко. А троє діток прокормити на 1200 – важко. Чоловік пані Вікторії – не єдиний заробітчанин в селі. Село Гірське невелике, усього працездатного населення тут проживає більше 200 осіб. Серед них більшість працює на приватних та державних підприємствах, інші – на заробітках. На сьогоднішній день 15 людей, які знаходяться за межами України. Заробітні плати дуже низькі, які на сьогоднішній день не зможна прожити навіть в такому військовому населеному пункті. Я мав можливість 2 тижні із робочим візитом бути в Пардубице. І ми се спілкували з їхніми вчителями, ми се спілкували з їхніми іншими робітниками. То у них заробітна плата вчителя, початковий вчитель, який закінчив вищий навчальний заклад, так як в нас спеціаліст, то у нього 18 тисяч корон. А у нас на сьогоднішній день до 3 тисяч. У місцевому навчально-виховному комплексі вчителів, які б звільнилися і поїхали за кордон працювати, поки що немає. Вже такі думки в колективі є, що може троє чоловік, кажуть, що на літо поїдуть. Кажуть, що інші, вони вже спілкуються навіть з іншими колегами з інших районів, кажуть, що там так зробили, так там зробили, і ми, напевно, влітку поїдемо, бо все йде за доларом, то скільки доларів наша зарплата тепер? За зароблені вдома гроші утримувати родину неможливо, тож іншого вибору, як їхати в іншу країну і залишати вдома рідних, у людей немає.